Оголошена напередодні акція по добровільній здачі крові на фронт набула неабиякої популярності населення. Поділитись частинкою свого організму для військових вирішили і в управлінні пенітенціарної служби області та службовці Хмельницького СІЗО. Лікарі кажуть, за останні дні кількість донорів зросла на 30%. Кожного дня до нас приходять люди, здають кров своїм родичам. Останнім часом відсотків на 30 збільшилась кількість донорів, тому що в людей проснулася громадянська свідомість, і вони готові, хто чим може, допомогти тим людям, молодим і не зовсім, у нас до 60 років, діди служать зараз, добровольці, допомогти тим, хто чим може. Перед процедурою донорства кожен має пройти обстеження у лікаря. У центрі переливання крові можна визначити, яка група крові у кожного, тому як велика кількість громадян про це навіть не знають. Найбільш рідкісних груп не вистачає найбільше. Найбільше нас звертається друга, третя, ну, резус-мінус, він є рідкісним, якщо його мало є. Дуже було б добре, якби приходили з четвертої мінус і з першої мінус. Більше десятка працівників вирішили здати кров. Велика частина вже лежала на цих ліжках, а є й ті, хто вперше став донором. У старожилів і новачків мета одна – хоча б чимось допомогти військовим. Враховуючи останні події, які на сході йдуть, і наші хлопці з Хмельниччини попали, скажімо так, в неприємну ситуацію, є необхідність здача крові. Я думаю, що моя кров спасе хоча б чиє життя. Самі мені було страшно, адже я здавала кров вперше, стала донором я вперше, і я закликаю всіх людей здавати кров, адже кожна краплинка крові може врятувати чиє життя. Ідея виникла спонтанно. Головна причина – загострення ситуації на сході країни. У нас назбиралося більше 10 чоловік, що з собою включало працівників управління служби області і Хмельницького слідчого ізолятора. Ми вирішили приїхати сюди і здати кров для того, щоб вона була використана в тих цілях, які необхідні зараз для Хмельниччини і для нашої держави. Окрім службовців, майбутніх донорів серед пересічних містян також не менше є. Більша частина здає кров військовим. Сказали, що тут акція проходить, що треба здати кров для армії. І все, зібрали хлопців на роботі та й прийшли. І я на АТО теж здаю. Це мій долг. Кожному, хто поділився своєю кров'ю, передбачена одноразова грошова виплата. Службовці пенітенціарної служби отримані кошти кинули у скриньку на потреби армійцям.